Новорічно-різдвяні свята в самому розпалі. Вітати один одного та залишити подарунок комусь із незнайомців напередодні Різдва пропонують в туристично-інформаційному центрі. Натомість кожен, хто принесе до тіцу подарунок, може обрати один з поміж тих, які хтось залишив раніше. Другий рік поспіль ми проводимо акцію «Щастя in the box». Знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що нібито новорічні свята минули, але тим не менше епопея з тими подарунками вона може продовжуватися і до Різдва, тому що в більшості там, наприклад, сімей є традиція все ж таки дарувати подарунки на Різдво. Але, тим не менше, подарунки найцінніші і найнеочікуваніші ті, які ти отримаєш просто реальним сюрпризом. Будь-хто з чернігівців або гостей міста може принести до тіцу свій подарунок, незалежно від його вартості. Участь в акції, стверджують організаторки, подвійна радість, адже ти не лише отримуєш неочікуваний сюрприз, а й робиш комусь приємне. Дуже важливо для нас формувати оце вміння дарувати подарунки, тому що коли доросла людина дарує подарунки від душі, а вона не знаю, кайфує від того, просто кайфує. Ну і знову ж таки, ми бачимо, що це затребувано. В минулому році у нас перевернулося тут просто низка людей, які з 9 ранку по 17 годину просто приходили і обмінювалися подарунками. Принесені подарунки можна запакувати прямо в туристичному центрі. Акцію проводитимуть 2 дні. Долучитись до неї можуть як дорослі, так і малеча. Зробити це дуже просто. 6 та 7 січня взяти або купити подарунок, пройти в туристичний інформаційний центр Шевченка 9, обрати пусту коробку, вкласти свій подарунок. Після того, як ви вкладаєте в пусту коробку вже під ялинку, ви витягаєте повну коробку, отримуєте щастя in the box. Організаторки сподіваються, що акція стане доброю традицією, адже дарувати один одному радість та позитивні емоції неабияк важливо, тим більше на свята.